така приказка: нема-нема, та й танки їдуть. Це про наші стріми, то їх кілька тижнів не було, а то був вчора і знову є сьогодні. Тобто немає-немає, та й танки їдуть. Ну що ж, про що буде цей танк сьогоднішній наш? Це буде такий коротесенький стрім. Я вам розповім про... Розповім про фінансову ситуацію, що з нею робити, як з нею боротися. Отож, ми приблизно кожних 2 місяці робимо такий збір, в якому намагаємося активізувати наших читачів, тобто вас, до активності, до того, аби наше видання могло існувати далі, щоб могло воно далі працювати. І хочу це озвучити, тому що є люди, які регулярно в курсі, про що мова взагалі, а є люди, які взагалі не розуміють, який борг, чому борг, який кредит, навіщо його погашувати, про що взагалі мова. Отож, буду розповідати. Є різні медіа. Є різні медіа, вони працюють за різними способами існування. В багатьох країнах є державні медіа, які існують за гроші платників податків. Це не медіа-кредо. Є медіа, які утримують олігархи по всьому світі і, в принципі, в Україні. Ті медіа, які є, це медіа, які утримують олігархи. І це також не ми. Є інші медіа, які живуть за рахунок просто-напросто якихось грантів. Ці гранти утримують або якісь організації, або якісь люди, які мають якусь мету зробити щось у світі і так далі. І це також не ми. За рахунок чого ж ми тоді живемо? Ну, звісно, якщо я би спитався будь-кого на вулиці, за що живуть взагалі католики, не знаю, там, добре, не католики, католицька церква чи якісь католицькі організації, то, звісно, за золото Ватикану, тому що в Ватикані золота багато, підвали величезні, ну так от час від часу якийсь самоскид приїздить, і того золота відсипають щедро наліво і направо, щоб собі ні в чому не відказували. І це також не ми. Тому що, по-перше, так воно не працює, так ніде немає, а по-друге, конкретно кредо, люди, які в кредо працюють, всі наші журналісти, а нас є 11, живуть і працюють за рахунок ваших пожертвувань, які ви регулярно перераховуєте. І за рахунок цього ми вже живемо. Кредо вже, слава Богу, ну, конкретно зі мною і з більшістю людей, які зараз працюють, працює вже 11-й рік. Так, і саме тому хочу сьогодні про це говорити, тому що в кінці, ну, якби в кінці вересня, початок жовтня, почалася робота 11 років тому, конкретно зі мною. І минулого року ми записували такий редакційний прямий ефір, в якому брали участь люди, які працюють кожного дня, яких ви не бачите, але плоди роботи яких ви бачите кожного дня. І люди запитують прості, звичайні, я думаю, цілком притомні запитання: а навіщо ви збираєте гроші? Ну, для чого взагалі? Ну, збираємо для того, щоб просто-напросто існувати, бо якщо цих грошей не збирати, то на існування не буде. На що ж ці гроші потрібні? Зараз я кілька граф перерахую, щоб ви собі просто орієнтувалися, і я думаю, що ви, як ті люди, які регулярно ці гроші перераховуєте, маєте право знати, на що ж вони йдуть. Йдуть на дуже очевидні і банальні речі, йдуть на оплату серверів. Йдуть на оплату доменів. Речі, здавалося би, банальні, ба навіть смішні, тому що, ну, подумаєш сервер, подумаєш хостинг, подумаєш домен. Ну, що в цьому такого? А в цьому є те таке, що якщо за цим не буде хтось регулярно дивитися, регулярно цього оплачувати, то їхня доля буде така, як більшість доль багатьох сайтів і сайтиків при парафіях і парафійках. Відкрили з величезною помпою, а далі зрозуміли, що невідомо, що з тим робити, тому що
Журналістів немає. Про журналістів зараз ще трошки пізніше поговорю. А виявилося, що пізніше домен закрився. А якщо хостинг не треба було і домен оплачувати, то була якась безкоштовна реклама, бликала без кінця людям. І тут люди читають якісь там побожні тексти, а їм збоку бликають якась там, не знаю, реклама спідньої білизни. Не те, щоб я був проти білизни, тим більше спідньої, але я вважаю, що ця реклама на релігійному сайті може бути дещо недоречна. Ну, якби є спеціальні магазини, нехай собі люди там білизну і купують. І це наступна причина, чому я вважаю, що той метод, той спосіб, яким ми існуємо, він працює на вас, на наших читачів і глядачів. Тому що сьогодні ми живемо в таку епоху, коли рекламою просто вже перенасичено все, вже очі кривавлять, всюди реклама, всюди реклама, всюди реклама. Так, і ми не беремо реклами. Ну, не скажу, що кожного дня приходять листи, чи хтось мені телефонує стосовно реклами, але я розумію, що якщо брати ту рекламу, то тоді наш сайт перетворюється на оберемки тих сайтів, які є з рекламою. Людина заходить читати якийсь контент, конкретно хоче почитати щось там, хтось читає псалми, хтось читає новини, хтось читає статті, наповнення абсолютно різне. Хтось дивиться відео, хтось слухає аудіороздуми. І тут знову ж реклама. І цього всього просто забагато. І мені хотілося б, щоб це був такий люксусовий сайт, де людина буде читати, буде дивитися, але не буде бачити реклами. І я вважаю, що це, ну, мав би бути такий відпочинок для очей. І хотілося б створювати контент саме такого типу, щоб не перевантажувати тією рекламою, якої і так всюди багато. Наступна річ, це я пояснюю графи витрат, на що йдуть гроші. Отож, так, ми не беремо гроші за рекламу, отож, на сайті реклами немає, але тоді слід пригадувати вам, регулярно просити у вас ці гроші на те, щоб ми могли жити і існувати далі. Отож, хостинг, домен, це найпростіші речі. Далі працює техніка. Техніка – це, звичайно, комп'ютери, це, звичайно, відео, аудіо. І виявляється, що вже 2 роки цим займаюся, виявляється, що всі ці речі коштують, ну, трошки коштують. Ну, якщо тільки взяти так собі порівняти, що банальний диктофон для того, щоб записати в хорошій якості звук, буде коштувати, ну, найменше, хоча б там біля 4000 гривень. Натомість, якщо ми говоримо про якісь об'єктиви, які потрібні на фоторепортажі, буде коштувати там, ну, хоча б біля 20 тисяч гривень. Ну, це хоча б. Якщо ми говоримо про якусь хорошу техніку. Натомість, так, щоб ви собі розуміли, про фотографів, про журналістів, зацитую розмову однієї журналістки, фотографа, яка фотографувала одну визначну подію, і її фотоапарат коштує щось там 130 тисяч гривень, але ця людина ним не задоволена, тому що вона хотіла би оновитися. Так ми дивуємося, навіщо такі дорогі речі, навіщо такі дорогі фотоапарати. Тому що так, фотоапарати, вони дорогі, техніка, вона коштує грошей. І без постійного оновлення техніки просто-напросто прийде такий день, коли не будеш мати чим працювати, і все. Звісно, що ми таких об'єктивів не купуємо, тому що в нас на це немає грошей. Об'єктив, який в нас є, він коштує скільки там, 11 тисяч гривень. І це, в принципі, ну, найдорожчий об'єктив. Але техніка, так, техніка вона коштує. Далі, найбільша графа витрат, звісно, йде на зарплатні. Можете собі шляхом нехитрих підрахунків підрахувати, скільки коштує день роботи інтелектуального працівника, ну, гаразд, або фізичного, скажімо, муляра, підносчика, плиточника і так далі. І тепер зрозумійте, що знайти людей, які закінчили богослів'я, які закінчили журналістику, вчилися на це хоча б по 5 років, мають відповідну богословську, філологічну, журналістську освіту,
Ну, собі уявіть, ну, скільки треба би було платити людям. І тут мушу сказати, я дуже сподіваюся, що ніхто з наших журналістів зараз мене не дивиться. Тут би хотілося сказати, ну, тобто я хочу, щоб це знали не вони, я хочу, щоб це знали ви, мої глядачі, що в основному наші працівники – це волонтери, які, ну, тобто вони працівники, але працюють на, скажімо, на зарплату волонтерів, тому що ту зарплату, яку отримують вони, вона, ну, напевно, недостатня для того, щоб робити той продукт, який ми маємо. Мене, як керівника всього проєкту, це надзвичайно сильно турбує, бентежить і дуже пригнічує. Ось, і мені хотілося б, щоб ці люди отримували достойну зарплатню і не шукали собі якихось інших підробітків і змогли робити більше продукту, яким могли б ви насолоджуватися. Але для цього я знову і знову кожного місяця мушу вас просити і пригадувати вас, щоб без ваших пожертвувань, про які є пригадування під кожною статтею, під кожним відео, просто-напросто наш проект жити не буде. І тут мушу також надзвичайно подякувати, тому що навіть без пригадувань, навіть без таких моїх дзвіночків, що люди виручаєте, знову бракує, знову і один, і другий кредит вже піджимає, скоро вже будуть відсотки знімати за те, що вичерпано всі ліміти, які можна. То навіть і без цього я розумію, що ви і так багато жертвуєте, тому що так, є люди, які жертвують по гривні, і я за це також дякую, тому що ну, це більше, ніж нічого. Є люди, які жертвують по 4, по 8 гривень, і це є регулярно. А є люди, які жертвують 50, 100, 150, є люди, які по 1500 перекидають час від часу. І я за це дуже сильно вдячний, тому що тих трошки вже більше, ніж 30 тисяч на місяць, які нам потрібно для того, щоб існувати, для того, щоб продовжувати нашу роботу, ви це регулярно покриваєте. І ще раз кажу, у нас немає дядька Сороса за спиною від фонду відродження там чи від чогось іншого, так. В нас немає якоїсь там, не знаю, державної підтримки чи золота Ватикану. Ми існуємо, ми робимо цей продукт, який ви читаєте, який ви дивитеся за рахунок ваших пожертв. І я вам за це безмежно і дуже сильно вдячний. Хай вам Господь Бог благословить. А я, в принципі, тільки і це хотів вам сьогодні сказати. Просто величезне дякую. І це відео буде стояти в публікації, де я буду знову вас просити гроші, щоб покрити ті кредити, які взялися протягом двох наступних місяців. Остання така велика збірка була на 60 тисяч. Вона була за останніх, ну, за 2 місяці тому. А зараз потрібно покрити кредит, який я взяв за вересень і вже за жовтень, а вже сьогодні і вчора почався листопад. Тому дуже вам за це вдячний і дуже сподіваюся на вас і надалі. Так що ось такий в нас вийшов стрімчик. В принципі, сьогодні немає якихось таких питань і відповідей. Сьогодні є тільки ось таке моє прохання і таке озвучення цифр роботи на майбутнє. Так що я вам дуже сильно вдячний. Бажаю гарно вам відпочити. Нічка прийшла, спатоньки пора. Сподіваюся, всі вже прийшли, загрілися з процесій. Сьогодні є так званий задушний день. Наступних кілька днів, весь тиждень є ці задушні дні. Так що, хто з вас цікавиться цією тематикою, то можете сходити на цвинтар і таким чином отримати відпуск, тобто індульгенцію, і пожертвувати її за душі в чистилищі. Вам бажаю чистої, спокійної совісті і гарної ночі, гарно відпочити. Я вам дуже, дуже сильно дякую, тому що я це повторюю і буду повторювати, що кредо творимо не ми, не я, а творимо, ну, тобто не ми, не команда кредо, не я як керівник цього проєкту, а ви творите, тому що ви нашу роботу оплачуєте. Я вам за це вдячний, хай вам Господь благословить. Па-па.